Сьогодні сотні хмельничан прийшли віддати шану 32-річному комбату 72-ї окремої механізованої бригади Андрію Жуку з позивним «Мауглі». На Донбасі чоловік пройшов шлях від командира взводу до командира батальйону. Брав участь у багатьох боях, зокрема і у протистоянні під Іловайськом. В першу чергу це був прирядний офіцер, який ніколи не ховався за своїми солдатами, йшов в перших рядах з ними. Те, хто каже, що це неправильно для командира батальйону, але воно завжди відігравало важливу роль в боях. Не ховався за спинами підлеглих комбат Андрій Жук і 27 травня. Розвідгрупа, яку він очолював, потрапила у засідку диверсантів біля села Богданівка Волноваського району. «Мауглі» прийняв удар на себе. Цим і врятував життя іншим бійцям. Неправильно, це були з автомата зроблені по ньому постріли, і він отримав смертельне поранення в голову. Відповідно, ті військовослужбовці, які з ним були, тобто прикрили вогнем, вступили з ними в бій, ДРГ відступило, і вони під вогнем Андрія витягнули. Але довести не змогли допомогти вже. Більше 10 років знає Андрія Жука і Олексій Комар. Познайомилися ще під час служби на прикордонній заставі. Відтоді ані час, ані відстань не змогли зруйнувати їхньої дружби. А тепер я ще й потеряв не тільки побратима, не тільки брата, а ще й рідного кума. Він дуже мріяв поступити в академію і продовжити далі військову службу, вплоть до того, щоб стати генералом армії України. Він себе називав одиноким волком. І каже, я постійно буду сам, поки це все не закінчиться. Тобто він завжди старався обдумувати тільки на самоті, щоб йому ніхто не заважав. Одинокий вовк Мауглі, самодостатній та сміливий. Ще 2 місяці тому Андрія Жука за зразкову службу представили до нагороди «Герой України». Я би хотіла підкреслити, що він став героєм не тому, що загинув. Він загинув справді героїчно, але він героїчно жив і героїчно боровся за волю України. Це дійсно війна з Росією. І дійсно вона не закінчилася. Комбата Андрія Жука поховали на Раківському кладовищі на алеї героїв.